Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олексій Савчук, начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Добрий день, Олексій Сергійович. Доброго дня. Раді вітати вас в нашій студії. Підводимо сьогодні підсумки року, що закінчується 2023-го непростого. Ну і говоримо, напевно, про якісь плани на рік наступний. Для початку, напевно, давайте хоча б декілька слів, наскільки складним, взагалі, яким видався 2023 рік безпосередньо для управління, яке ви очолюєте? Дійсно, воєнний стан вносив свої корективи у плани як і управління капітального будівництва, так і взагалі. Тому що в цілому, якщо ми казали про якийсь розвиток, да, якусь розбудову і так далі, то на сьогоднішній день ми маємо зосереджуватись на відновленні об'єктів, які були пошкоджені внаслідок агресії збройної з боку Російської Федерації. Також необхідно зосереджуватись на відновленні працювання закладів освіти. Саме це наше з основних напрямів – це освіта, культура, спорт – це то, чим займається саме управління капітального будівництва. Якщо казати про об'єкти, які пошкоджені внаслідок обстрілів, то ну, це дуже такий непростий шлях їх відновлення, тому що потрібно, згідно постанови Кабінету міністрів України, спочатку їх обстежувати, потім визначатися з завданням на проєктування, визначатися з проєктувальником, хто буде розроблювати проєктну документацію. Потім проєктувальник вже здійснює саме інструментальне обстеження, більш детальне, для того, щоб з'ясувати, які потрібно саме роботи виконувати на такому об'єкті. Ну, в зв'язку з розрахунком складності об'єкту, це вже визначається на стадії проєктування. Ми розуміємо, що потрібно, якщо це середній клас наслідків, то ми робимо експертну оцінку проєктної документації, експертизу комплексну, і потім вже визначаємось з підрядником. Це все робиться за допомогою відкритих торгів, і потім, коли вже визначаємось саме з підрядною організацією, яка буде виконувати, залучаємо авторський, технічний нагляд та розпочинаємо роботи управління. В цьому випадку виступає як замовниками таких об'єктів, як для проєктних організацій, так і для підрядних організацій. Також управління капітального будівництва не було осторонь стосовно обстеження об'єктів згідно постанови Кабінету міністрів України. Якщо до наших повноважень відноситься обстеження об'єктів, які були пошкоджені протягом 2022 року, і саме з 2022 року у нас було обстежено близько 100 об'єктів, і в цьому році також ми продовжили це обстеження. Деякі заклади до нас не зверталися, тому вони вже в 2023 році до нас звернулися, ми їх обстежили. Це є вимогою для того, щоб подальше розпочати саме відновлення таких об'єктів. Тому це дуже швидкий шлях, але без цього ми не зможемо відновити об'єкти наші. Ну, із того, що ви говорите, ми розуміємо, що робота дійсно не швидка, така кропітка і дуже відповідальна. Тому що, власне, на рівні експертизи потрібно визначитися, ну, власне, з тими обсягами, які потрібно виконати, і тут неможливо помилитися. Якщо не заперечити, давайте, можливо, так коротко, ну, або не коротко, от просто пробіжимося по об'єктам, які так чи інакше були пошкоджені в результаті російської агресії, або потребували, напевно, реконструкції, і так чи інакше були те, що називається на слуху у миколаївців у 2023 році. Можливо. Почнемо із спортивного комплексу «Заря». Він запрацював цього року, але після того, як, ну, власне, він вже почав працювати, тоді прозвучала інформація про те, що потрібно все-таки там певні доробки з огляду на те, що забезпечити необхідний рівень комфорту для людей з інвалідністю. Чи закінчена ця робота? Ну і, можливо, ще якісь там доопрацювання потрібні були на цьому об'єкту, тому давайте почнемо з нього.
Дійсно, цей об'єкт, він розроблений проєктною організацією, та було передбачено його реалізація шляхом поділу на два пускових комплекси. У 2023 році був введений перший пусковий комплекс, та наразі виконується реалізація другого пускового комплексу, який, як ви правильно замітили, саме забезпечення доступності знаходиться в другому пусковому комплексі. Як на мене, саме такий весомий обсяг робіт – це стосовно доступності. Це є доступність до другого поверху осіб з маломобільних груп населення шляхом влаштування ліфтового обладнання. На сьогоднішній день роботи виконуються з цього питання, і сподіваємося, що в цьому році ліфтове обладнання буде змонтовано. Інші роботи там вже не такі дуже складні, і вони вже будуть виконані в наступному році. Тобто це в плані є. Є. Я не випадково уточнюю, тому що, і очевидно, про це ми будемо нижче говорити, всім відомі, ну, умовно кажучи, на слуху бюджетні проблеми 2024 року для Миколаєва, які пов'язані з вилученням військового ПДФО з бюджету. Але про це тоді трошки нижче. Абсолютно справедливо у вас прозвучало, що досить серйозна увага приділяється відновленню роботи освітніх закладів. Зрозуміло чому. Велика кількість миколаївців повернулася до міста, повернулися діти. І, звичайно, всі чекають, коли відновиться навчання в офлайні. Є декілька об'єктів міських освітних, які в 2022 році в результаті ворожих ракетних ударів були або суттєво пошкоджені, ну або практично зруйновані. Давайте, можливо, по ним пробіжимося, щоб і я ще тому уточнюю, тому що особливо друга половина року була досить багата інформації з цього приводу. Ну, розуміємо, ми рухалися до 1 вересня. От, тому по окремим об'єктам. Наприклад, гімназія номер 48 в Корабельному районі. Яка на зараз ситуація по ній? По гімназії 48 управлінням капітального будівництва було отримано експертний звіт щодо обстеження цього об'єкту. Також були управління було залучено щодо демонтажу пошкодженого блоку цієї школи. Та наразі приймається рішення щодо подальшого проєктування цієї школи, щодо відновлення. Це ж, скоріше за все, буде реконструкція. Але проєктуванням будете ви займатися, чи комусь делегуєте ці повноваження? Ну, замовниками об'єктів виступає управління капітального будівництва. Я чому уточнюю? Тому що, ну, проходила інформація, що низку об'єктів для відновлення забирає Національна агенція відновлення. І, очевидно, далі ми будемо про них також говорити. Ліцей номер 60, який у Варварівці у нас. Яка його доля подальша? Ліцеєм номер 60 управління капітального будівництва не розробляло проєкт, але, наскільки мені відомо, проєкт на відновлення існує, і він вже переданий до агенції відновлення. Тобто буде держава цим безпосередньо займатися? Да, державне фінансування. Ліцей номер 51. По ньому було досить багато інформації. Спочатку приймалося рішення демонтаж чи не монтаж, демонтаж, потім рішення було ухвалене остаточне, потім прозвучала інформація, що Державна агенція відновлення забирає його під свою опіку. В кінці року прозвучала інформація, що все-таки місто, тобто управління капітального будівництва, буде займатися створенням проекту цього відновлення. Тому давайте, от що маємо на сьогодні. Так, дійсно, для того, щоб передати цей об'єкт для реалізації, необхідна умова – це розроблення проєктної документації. Управлінням капітального будівництва у 2023 році було замовлено проєктні рішення стосовно будівництва цього об'єкту. Ми розуміємо, що це довготривалий процес, але необхідно вже сьогодні розуміти, що це повинен бути сучасний простір, сучасна школа, в якої буде дуже створювати зручні умови для навчання. Тому ті предпроєктні рішення, які у нас є розроблені, це передбачається будівництво комплексу будівель,
які складаються з 4-поверхових, 3-поверхових, 1-поверхових будівель, і вони розділені безпосередньо по віковій групі. Також передбачається будівництво спортивних об'єктів на цій території. Це і стадіони, це мультифункціональне покриття спортивні, це будівництвом спортивних майданчиків, да, з обладнанням. І в цілому передбачається, що в цій школі буде навчатись приблизно 1500 учнів. Це велика цифра, але ми розуміємо, що як великі вкладення, то повинно бути і так само віддача, да, від цього. Під всіма корпусами передбачається влаштування підвальних приміщень, які будуть використовуватись як сховища. Це, ми розуміємо, це вимога не тільки будівельних норм, а й сьогодення. Тому що, перш за все, батьки, які будуть відправляти своїх дітей до учбових закладів, повинні розуміти, що вони знаходяться в безпеці, навіть у разі, якщо триває тривога у місті. І також ми розуміємо, що це дуже великі кошти, і для реалізації проєкту ще місцевий бюджет може виділити ці кошти, але для реалізації цього об'єкту в цілому, як і будівництво, це дуже непідйомні кошти. Тому тут буде залучатися з третьої сторони фінансово. Ну, власне, в мене є два уточнення. Ну, по-перше, місцеві медіа опублікували такі досить симпатичні, прямо скажемо, такі ескізні, ну, ескізні замальовки тих будівель, ну, власне, ілюстрували публікацію про майбутню відбудову 51-го ліцею. Це, умовно кажучи, були просто ілюстрації, чи це все-таки пророблена якась, ну, власне, це ескіз пророблений кимсь, якимсь професійним архітектором, і він стосується саме цього об'єкту? Так, звісно. Це були розроблені проєктні рішення, проєктною організацією. На даний час відбувається визначення проєктувальника за цим об'єктом, відбуваються відкриті торги на проєктування цього об'єкту. І сама умова – це додержання тих вимог ескізних, які були розроблені раніше. Тому що, ну, якщо їх не дотримуватись, ну, навіщо їх взагалі було розробляти? І дійсно, ми бачимо, що це дуже сучасна школа, що в цю школу буде бажання ходити і учням, і вчителям буде зручно. І це... Ми ж будуємо не на 5 років і не на 10 років. Ми розуміємо, що це, ну, ми повинні прораховувати на 10-20 кроків вперед. І якщо ми наразі так і будемо прямокутні школи будувати з 3 вікнами, то, ну, це, я думаю, що не дуже сподобається нашим дітям. У вас вже прозвучало, що ще не визначився проєктант. Ні, наразі тривають відкриті закупівлі. Ну, але там визначені терміни, коли мають відбутися торги, і, власне, ну, це, якщо не помиляюсь, перша половина 24-го року. Це, дивіться, термін проєктування, який закладений у нас наразі в закупівлі, це перша половина, тобто наприкінці першої половини 24-го року ми маємо отримати готові проєктні рішення. Але ми розуміємо, чому це так довго, чому не місяць, не два, тому що необхідно розробити і інженерно-геологічне вишукування, необхідно отримати там всі вихідні дані для підключення інженерних мереж. До речі, предпроєктними рішеннями дуже, ну, сучасно передбачені енергозберігаючі системи, геліосистеми для отримання там теплої води, да, в закладах. Ну, тобто, я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо дотримуватись тих проєктних рішень, ми отримуємо дуже цікаву, красиву і сучасну школу. Ліцей імені Аркаса. Ну, він також на слуху.
красива історична будівля, також значні пошкодження спричинені ворожим ракетним ударом. На слуху те, що Королівство Данії, яке досить серйозно допомагає місту Миколаєву, Миколаївській області взагалі, береться за відновлення цього об'єкту. Ми розуміємо, що оскільки будівля історична, то у неї є певний охоронний статус, і це також ускладнює роботи. Ну тому давайте якісь подробиці, що маємо на кінець року. Дійсно, ви правильно зауважили, що гімназія імені Аркаса – це є пам'ятником архітектури. Ця будівля побудована в 1892 році. У нас на сьогоднішній день на завершальній стадії є проєкт з реставрації. Скоріш за все, це ремонт реставраційний, тому що ті обсяги робіт, які наразі передбачаються, це роботи з відновлення саме пошкоджених елементів. Не в цілому будівлі, да, ми не в цілому йому наразі реставрацію, але робимо реставрацію. Але ми для того, щоб зберегти цей об'єкт, ми розробили проєкт, і він наразі проходить експертизу для того, щоб відновити пошкоджені елементи та створити в приміщеннях, в підвальних приміщеннях укриття. Також там передбачається додатковий вихід, тому що потрібно, ми розуміємо, що з укриття два вихіди робити, і саме це на сьогоднішній день передбачається. Але ці роботи, вже ми розуміємо, що це приблизно 42 мільйони гривень для того, щоб його відновити. І дійсно дуже велика подяка саме Данії, тому що дійсно вони долучилися до відновлення цього проєкту. Також, наскільки мені відомо, є думки насчет подальшого його реставрації цього об'єкту, але на даний час першочергово нам необхідно все ж таки зберегти цю будівлю, тому що пошкоджена фасадна частина, пошкоджена покрівля, пошкоджене перекриття між першим та другим поверхом. І саме в першу чергу необхідно зробити саме ці роботи. В принципі, з цього приводу на сьогоднішній день така ситуація. Можливо, якісь дедлайни все-таки визначаєте? Ми розуміємо, 24-й рік складний, але що плануєте в 24-му році стосовно цього об'єкту? Якщо буде все добре і Данія буде подальшому розробляти проєкт на реставрацію, то там буде під реставрацію попадати вже ця будівля. І на сьогоднішній день остаточних рішень на сьогоднішній день немає, але в планах є. Укриття в освітніх закладах. Ми так розуміємо, що управління капітального будівництва безпосередньо залучено і до цієї роботи. Давайте, можливо, декілька слів про неї, з огляду на її важливість. Дійсно, всі укриття, які передбачаються, це вимоги безпеки на сьогоднішній день, як я казав. І управління безпосередньо залучено до виконання як ремонтних робіт в закладах освіти, так передбачається і будівництво нових укриттів. На сьогоднішній день ми плануємо в 2024 році розробити пілотні проєкти по саме будівництву нових ще укриттів. Ми розуміємо, що саме реалізація таких об'єктів, вона також дуже має фінансове навантаження. Тому без залучення донорських коштів, коштів іноземних партнерів, я думаю, що не обійдеться. Але для того, щоб запропонувати щось, необхідно все ж таки розробити ці проєктні рішення. Тому у нас передбачається в 2024 році будівництво саме нових укриттів. Скоріше за все, вони будуть заглиблені для того, щоб, ми розуміємо, що у нас є забудова території існуюча, і далеко не во всіх школах можливо розмістити саме на поверхні
землі. Тому передбачається їх заглиблення. І, скоріш за все, це буде як подвійного призначення. Тому що всі ми сподіваємось, що все ж таки війна не буде дуже тривалий час, і ми повернемось до мирного життя, і для того, щоб функціонально використовувати ці приміщення, а не просто, щоб вони простоювали, їх можливо обладнати як подвійного призначення. Тому саме от такий вектор напряму з цього питання у управлінні капітального будівництва. Не можемо обійти увагою нашу медичну галузь, тим більше що. Ну, проходила інформація, що лікарня номер 1 міська та лікарня номер 3, вони отримали власне досить серйозне медичне устаткування, яке потребувало непростого монтажу. І там це такі і роботи, які займали і певний час. Тому, можливо, давайте декілька слів про те, в якій стадії ці роботи на зараз. Що касається третьої лікарні, там більш масштабний проєкт, ніж в першій лікарні. Там проєкт з капітального ремонту приймального відділення, де саме встановлюється це обладнання. Ну, рентген-апарат, наскільки я пам'ятаю. І рентген-апарат, і КТ встановлюється. І на сьогоднішній день ці два апарати встановлені. І на даний час медичні заклади вживають заходи щодо отримання там відповідних своїх дозволів на роботу цих апаратів. Але проектами, які є в управлінні, є ще роботи, які потребують виконання там інших оздоблювальних робіт в інших приміщеннях. Тому, якщо казати про обладнання, то обладнання змонтовано, якщо казати про в цілому про об'єкти, то там ще роботи проводяться. І в першій, і в третій. І в першій, і в третій, так. Також управління охорони здоров'я, ну, в принципі, неодноразово повідомляло про роботу над таким амбітним проєктом лікувально-діагностичного центру на базі дитячої лікарні номер 2. Управління капітального будівництва, яким чином задіяно в розробці проєктної документації, ну, і, можливо, в подальшій реалізації проєкту? Так, це дуже цікавий проєкт. Цей проєкт нам передало управління охорони здоров'я. Там були розроблені предпроєктні рішення, ну, так само, як в 51-й школі. Дуже, дуже цікавий, дуже сучасний об'єкт. Ми розуміємо, що це будівля, передбачається будівництво нової будівлі поблизу з існуючим корпусом. Ця будівля передбачається трьохповерхова будівля з підвалом загальною площею приблизно десь 9 тисяч квадратних метрів. Цей діагностичний центр може розміщувати в себе, або передбачається розміщення 120 ліжок, це як стаціонарне лікування, також розраховане на 230 відвідувачів саме за добу. І так само ми плануємо зробити його в рамках предпроєктних рішень, які в нас є. Це дуже цікава, дуже сучасна. І вона, звісно, буде відповідати всім вимогам. Ну, по-перше, це будівельним нормам, тому що саме цей проєкт відноситься до середнього класу наслідків, як мінімум, і це буде комплексна експертиза. Ну, а по-друге, всім вимогам очікування наших громадян для того, щоб отримати медичні послуги зручно, сучасно і бути задоволеним від відвідування таких закладів. Ми розуміємо, що стосовно саме велике питання – це фінансування. І я думаю, що цей проєкт 450 мільйонів потребує коштів, гривень для його реалізації. Звісно, міський бюджет не зможе потягнути таку велику суму, тому для реалізації таких об'єктів будемо шукати партнерів, які зможуть нам допомогти в реалізації цього проєкту. І з того, що у вас ще прозвучало, ми розуміємо, що є якісь ескізні напрацювання
І наразі мова йде про створення саме проєктної документації. Так. Це управління буде цим займатися? Так, замовником проєктної документації буде управління. В наступному році планується проведення закупівлі таких робіт. Тому сподіваємось, що вже наприкінці 2024 року ми, ну, може не наприкінці, може раніше, але у другій половині 2024 року ми зможемо отримати цей проєкт. Добре, будемо сподіватися, що все це буде реалізовуватися, тому що жителі міста повертаються, діти повертаються, і все це дуже потрібно. Міський голова дав таке програмне інтерв'ю англомовному виданню «Київ Індепендент». І, власне, головна ідея, яка там закладена, зводиться до того, що міська влада працює над тим, щоб зробити місто Миколаїв максимально, всі прозорі, які відбуваються, всі процеси, які відбуваються в місті, зробити їх максимально прозорими і для громадськості, і для наших партнерів, які нам сьогодні допомагають. Ну і там викладена низка пунктів серед іншого. Там згадується співпраця з експертами Центру громадського моніторингу та дослідження. І мова йде про оновлення процесів закупівель в низці структурних підрозділів Миколаївської міської ради, управління капітального будівництва. Там названо в цьому переліку. Про що мова? Дійсно, управління капітального будівництва залучено до роботи стосовно цього питання. Ми співпрацювали і співпрацюємо з фахівцями. Вони відвідували особисто управління капітального будівництва, розглядали ті закупівлі, які в нас відбулися протягом року. Дякуючи їм за їхній високий фаховий рівень, ми, ну, по-перше, отримали коментарі, да, на ті питання, які в нас були там, наших фахівців були запитання. Досить якісь порушень з нашого боку, да, ними не були виявлені. Були озвучені рекомендації з деяких питань, які ми взяли до уваги, та надалі працюємо, співпрацюємо. В разі, якщо виникають деякі питання, то ми вже співпрацюємо та здійснюємо закупівлі згідно законодавства. Ну, тобто, я правильно розумію, це такий свого роду громадський поточний аудит відбувається, тобто можна такі от живі консультації безпосередньо в реальному часі отримувати і, власне, рухатися, бути максимально прозорим і відповідати діючому законодавству. Ну і підводячи підсумок розмови. Сподіваємося, що наступного тижня буде проголосований бюджет міста Миколаєва на 24-й рік, але вже, в принципі, досить багато слів сказано про те, що 24-й рік з огляду, от, власне, на ті процеси бюджетні, які відбуваються в країні, буде непростим для міста. Ну, не знаю, я так розумію, що все одно якісь контрольні цифри, ви вже і цифри, і побажання подали до бюджету, ну, хоча б якесь розуміння, наскільки активно вдасться працювати наступного року, чи те, що називається, якісь процеси будуть заморожені до нашої перемоги. Дійсно, проєкт бюджету на 2024 рік дуже зжатий, і від реалізації деяких проєктів, ну, необхідно відтермінувати це питання. Ми розуміємо, що у зв'язку з відсутністю коштів в тому обсязі, в якому передбачалось, необхідно сконцентруватися безпосередньо на проєктуванні для того, щоб залучати кошти наших партнерів. І вже сьогодні підписано план спільної діяльності з управлінням Організації Об'єднаних Націй ЮНОПС для того, щоб відновлювати освітній процес в закладах освіти. І сподіваюся, що наша ця план спільної діяльності, наша угода в подальшому принесе результати нашої співпраці. Добре, рухаємося вперед, зберігаємо оптимізм. Олексій Сергійович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте. Дякую і разом до перемоги. Дякую. Дякуємо за запрошення.